спека охопила Україну цього тижня. З чим пов'язані аномальні температури липня, будемо дізнаватися від нашого наступного гостя. Це Михайло Петльований, еколог, кандидат технічних наук, доцент кафедри гірничої інженерії та освіти Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Пане Михайло, добрий день, дякуємо, що ви добрий до нас день. Прийшли. І одразу ж хотілося дізнатися, з чим же пов'язані такі аномальні температури, що впливає на зміну клімата в Україні та в цілому світі? Дивіться, пані Юлія, фактори всі, які впливають на зміну клімату, можна поділити на дві такі категорії. Це, по-перше, природні фактори і антропогенні фактори. Наша планета Земля, за всю історію, клімат нашої планети постійно змінювався. І на то є природні фактори, впливові такі чинники. Це рух тектонічних плит, це різна інтенсивність сонячної радіації, це різна вулканічна активність, це циркуляція вуглецю в природі. Але ці зміни, вони були поступовими. І останнім часом ми можемо спостерігати різку зміну клімату, яка призвела до глобального потепління. І основний це фактор – це антропогенний фактор, це діяльність людини. І саме це є наразі значною екологічною проблемою. Які наслідки глобального потепління для усього людства? І що в Україні ми будемо бачити вже найближчим часом? Дивіться, ми останні зміни клімату відбулись приблизно 150 років тому, коли стрімко зросла індустріалізація цивілізації людства. Почала бурно розвиватися промисловість, сільське господарство і різні галузі економіки. І це призвело до різких змін в кліматі. Що саме впливає безпосередньо? Я так для себе можу виділити три фактори, які призвели до таких наслідків. По-перше, це викиди парникових газів в атмосферу від промисловості, це енергетика, спалювання викопного палива, це різні галузі промисловості, це сільське господарство. Парникові гази, які це? Це вуглекислий газ, газ метан, оксиди азоту та вихлопні гази транспорту. По-друге, це вирубка лісів, масштабна вирубка лісів на планеті Земля, особливо тропічних лісів. Недарма кажуть, що тропічні ліси – це легені нашої планети, які поглинають вуглекислий газ і виробляють кисень. По-третє, це, напевно, зростання чисельності населення стрімке на планеті Земля за експоненційним зростанням, яке відбувається і спостерігається останнім часом. І збільшення населення вимагає збільшення ресурсів, виробництва. І повертаємось до збільшуються викиди парникових газів і інтенсивніше ліси вирубаються. Тому це в комплексі така синергетична дія цих факторів. І ми маємо такі наслідки, такі фактори, які впливають, створюють парниковий ефект. Сама глобальна проблема потепління – це парниковий ефект. Так. Чи можливо з цим боротися? Якимось чином? Була створена в 2015 році Паризька конференція. Вона була зібрана щодо змін клімату. Останні зміни клімату за 150 років десь в середньому зростав на 10 років на 0,1 градус і 1,5 градуса за 150 років зросла температура. Деякі вчені вважають, критичний рівень – це 2,7 градусів, коли загальна температура на нашій планеті. І що тоді буде, якщо це буде критичний? За оцінками, 20-30% населення залишить свої домівки. Вони будуть вимушені переселитись. Це, можна так сказати, і кліматичні мігранти, і екологічні мігранти. Чому? Тому що глобальне потепління, воно призведе до низки таких негативних моментів, які це? Це збільшення рівня світового океану, це таяння льодового покрову, це зменшення прісної води в світі, зменшення продовольчих товарів із-за засух, різних екстремальних явищ, це зміна океанських теч, які несуть тепло. І все це в глобальному може призвести, якщо зростання відбудеться до 2,7-3 градусів, буде так катастрофічно все виглядати. Проте наразі десь тримається на 1,5 градуса, і низка країн підписала цю Паризьку угоду, в тому числі Україна, взяла зобов'язання зменшити і в майбутньому припинити взагалі викиди парникових газів. Тут існує проблема в тому, що деякі країни світу, які розвиваються, є розвинуті країни, є ті, що розвиваються. У них проблеми з економікою і потребують масштабних інвестицій.
І на ваше питання відповім. Основним шляхом боротьби з парниковим ефектом є зміна, перехід на зелену енергетику, ліквідація цих викидів парникових газів, перехід на зелену енергетику зі спалювання викопного палива. Так, ну це взагалі-то дуже важко зробити. Це так на словах, то ми можемо планувати, але це перехід тривалий потребує перехід. І змін в законодавстві, і втручань в економіку, звичайно. Так, наприклад, у нас ще там, ну, може, років 5-10 тому в структурі енергобалансу десь альтернативні джерела енергії займали 2-3 там, ну, до 5%. От останні, там, 20-21 рік вже зросло там до 10-15, тобто, ну, ви бачите, вітрові електростанції будуються, сонячні електростанції в різних регіонах України. Проте це ще недостатньо все одно, щоб покрити всі потрібні енергетичні потужності. Все одно доля зараз у нас в нашій державі – це атомна енергетика, 50%, 50-52%, і спалювання вугілля на теплових електростанціях. Але, на жаль, у зв'язку з бойовими діями пошкоджені зараз потужності. Як війна впливає на потепління? По-перше, хотів би сказати, що настільки зміни клімату, на мій погляд, на зміну клімату це все впливає локально, а от більше загроза екологічному стану наших територій. Це артилерійські обстріли, розриви авіабомб. Основна частина бойових дій ведеться в степовій зоні, це Донбас. І там у нас розвинене сільське господарство, там у нас родючі ґрунти, чорноземи. І, можливо, ви бачили, і всі бачили фотографії, де поля усіяні кратерами від артилерійських обстрілів. Це все попадає у ґрунт, родючий ґрунт. Це токсичні речовини, вибухові речовини, залишки. Вибухова хвиля ущільнює ґрунт і зменшується водопроникненість ґрунта, пористість ґрунта, тобто порушуються властивості ґрунтів, що впливають на родючість. І все це буде мати такі погані наслідки, тому все це потрібно також вивчати. На жаль, неможливо провести там експериментальне дослідження. Ну, вже на звільнених територіях це можна робити, досліджувати. Проте, ну, це одна сторона, це ґрунти. І я б ще відмітив лісні масиви. На жаль, от бойові дії ведуться і в Харківщині, і Луганщина, і Херсонщина. Ці лісові масиви просто зникли артилерійськими обстрілами, лісовими пожежами. Зменшилось біорізноманіття, яке там в екосистемах. Флора, фауна, цінні види просто або загинули, або мігрували. Ми бачимо, які руйнації вже є від війни. І скільки ще років, навіть з того моменту, який зараз є, скільки ще років потрібно буде відновлюватися, то якщо це буде продовжуватися і продовжуватися довго, то взагалі не зрозуміло, як взагалі вийти з цієї ситуації. Так. На жаль, шкода нашому екологічному стану буде завдана потужна. І це все потребує подальших інвестицій, заходів, засунення цих проблем. Ну, це цілий комплекс таких заходів потрібно розробляти. Далі при відновленні нашої держави не тільки інфраструктура, а й екологічних таких аспектів. Кліматичні біженці, ви вже почали говорити про це. І раніше цей термін більше використовувався в інших країнах, але ж ніяк не в Україні. А тепер ми розуміємо, що на нашій території з'являються такі види комах, тварин, яких ми раніше не бачили, і птахів навіть теж. І вони з'являються раніше, ніж могли би з'явитися. З чим то пов'язане і ось до чого нам готуватися? Ми бачимо, що і дерева тепер інші ростуть на нашій території. Дивіться, ну, кліматичні умови змінюються, і все це впливає на біосферу. Ну, кліматичні біженці можна, слово так сказати, прикріпити і до людини, і до флори і фауни. Ну, якщо розпочати з флори і фауни, то дійсно кожен певний вид, який мешкає на планеті Земля, в нього є умови свого існування. Ну і вагома частина – це кліматичні умови. Як тільки цей діапазон зменшується, виду флори або фауни некомфортно існувати, і цей вид або загинає, або вимушений мігрувати. Що стосується в Україні, і, ну, наприклад, ті види, які ми можемо нові бачити, звісно, поява певного виду, тут індивідуальний підхід потрібен, важко сказати, чи це збільшить різноманіття, чи це створить проблеми.
можуть бути як позитивний ефект, так і нейтральний, так і негативний. І це залежить від певного виду, який потрібно розглядати. До речі, це гарні дослідження з напрямку екології, дослідження умов адаптування видів, їх переселення і взаємодії з іншими видами, які тут існували. Так ось, і поява нових видів, вона зробить внесок в екосистему, тому що в кожній екосистемі кожен вид виконує певну функцію. Є таке поняття, як трофічний ланцюг харчування, коли, ну, простими словами сказати, коли для кожного виду щось слугує їжею. І коли втручається або хижак, або інший вид в системі, і може виникнути міжвідова конкуренція між видами, хтось когось витисне, хтось займе... Це якщо загалом. А в Україні що зараз відбувається? Які з'явились нові види? Ну, нові види, їх дуже якось багато, так, ну, якщо звернути увагу. Ну, в нашій області, наприклад, у місті. Наприклад, один вид камах, азіатська божа коровка. Божа коровка, вона зараз конкурує з нашою, яка тут завжди мешкала. І там, ну, такі от. А чим вона відрізняється від тієї звичної, яка була? Ну, звичною, вона більше стійка до кліматичних змін. Ну, і ось. А за кольором така сама? За кольором. Ні, трошки інша. Трошки світліша, здається. Тобто ми можемо бачити якісь види, які схожі на наші. Так, так. Але схожі, але є особливості, регіонів. Так, так. Особливості. Ще є також певний вид міді, зараз не пригадаю, як називається, також в річках поселилися і витісняють міді, які тут жили. Ну, а ті, які тут жили, малюски, теж можуть переміститися вже в інше середовище? Чи ні? Чи вони можуть загинути? Вони можуть загинути просто так, в умовах таких, от, ну, як зміна навколишнього середовища відбувається. Ось. Виживає сильніше. Виживає сильніше, так. Я от хотів сказати от на рахунок саме цих кліматичних біженців. В екології є поняття, види можна називатися еврібіонти і стенобіонти. Еврібіонти – це види, які мають більш характеристики до адаптування. Ну, приведу простий приклад. Це птах-ворон. Він навряд чи кудись улетить і буде мігрувати. Він може жити на звалищах, в посадках, серед міської забудови. Так само криса – це еврібіонт, який стійкий до змін і коливань якихось кліматичних. А інші взяти птаха, наприклад, соловійко. Щось зміниться, кардинальний діапазон кліматичний, і він буде вимушений мігрувати 100%. Це види, які характеризуються, ну, вони менш стресостійкі. Так що виходить, таргани і щури залишаться при будь-яких умовах. Так. А що їм дає такі можливості існування і в спеку, і в лютий мороз? Це природно, розумієте. Це, ну, такі тривалі процеси, які відбувалися, коли наш розвивалися в процесі еволюції. Ну, вони отримали такі от переваги, так сказати, так би мовити. Ми бачимо зараз, особливо на нашій території, велику кількість змій. І якщо вони раніше з'являлися трошки пізніше, там менше було видів, то зараз просто кишить. Вони люблять так, це, ну, підвищені температури, тому і проявляють. До чого треба готуватися людині в найближчий час, найближчі роки? Найближчі роки, наприклад, я скажу за Україну, що трошки мене турбує, це я передбачаю, що буде засушливі періоди. На жаль, це глобальне потепління, воно, ну, призводить, я називав ці фактори, а ще впливає на зміну кліматичних поясів і природних зон. Тобто земний шар поділений на кліматичні пояси. Ми вже не в помірно континентальному. І вже так, ви правильно кажете. А в якому кажете, ми кліматі? Я прогнозую, що, не знаю, в 50-х роках будуть вже ознаки не клімату, а природна зона, є пустелі, полупустелі. От у нас буде південні регіони, це Приазов'я і навіть до центральної, до Дніпропетровської області, ознаки полупустель. Ми будемо спостерігати появу характерних видів рослин для полупустель. Ну, і це можна відчувати зміною клімату і зараз. Наприклад, от айва такий вид, так? Колись він, ну, наскільки я пам'ятаю, ще маленький був, він не зростав, не міг пристосуватися до цього середовища. Тобто або загинув, або не давав плодів. Ну, айва ще нічого, а гранати, гранати. Хурму вирощують. Хурму вирощують. Це, і це от айва – це субтропічний тип клімату, а зараз вони приживаються, тобто щось змінюється. І потихеньку, і в ці засушливі періоди, це дуже для сільського господарства, це буде мати певні соціально-економічні наслідки, можливо,
деякі культури не будуть вирощуватись. Ну, це потрібно прогнозувати також, екологічний прогноз робити. І що робити, які стратегії, планування, як буде економіка розвиватися держави, як буде наш український народ розвиватися. Це такі родючі ґрунти були в Україні завжди. Чорноземи, ліси. Тобто ми маємо величезне багатство природне. Так, так. То зараз найближчим часом ми можемо це втратити. Виходить так? Будемо мати, так би мовити, певні труднощі. От саме з засушливими таким. Тобто, кліматом. Коли кажуть про голод, то все можливо? Так, так. І це от одна з глобальних причин глобального потепління – це продовольча криза, коли, буде неможливо таку чисельне населення, так би мовити, прокормити. Тому потрібно якісь вирощувати нові культури, можливо, які більш пристосовані до засушливих періодів. Це така проблема. А ви знаєте, в пустелях багато країн звикли існувати, і вони вже використовують неприродні водні ресурси, проводять канали, і орошення в них є. Тобто, якщо б Україна зараз вже почала про це думати, можливо, в майбутньому ми б не мали проблем. Ну, я вважаю, все одно у нас артерія наша Дніпра, головна водна система, вона буде підтримуватись. Так, дійсно, зі збільшенням потепління інтенсивності буде збільшуватись випарення води. І от ви кажете, дійсно, от ці регіони, які засушливі, і буде випарювання дуже сильно від кліматичних змін, температурних саме. І от якраз з цих країн, скоріш за все, будуть і кліматичні біженці, тому що їм складно зараз добувати прісну воду. А все це буде мати такі негативні наслідки. Так. Що може змінити кожна окрема людина для покращення ситуації з глобальним потеплінням? Дивіться, я хотів би сказати декілька слів про нашу Україну. Що може зробити кожен українець і що потрібно зробити, щоб цей українець розумів ці проблеми і мав хист і бажання щось змінити. По-перше, саме головне і найважливіша складова – це потрібне, є таке поняття, екологічне виховання. Потрібно нашу молодь українську з юнацтва виховувати зі шкільних років і потрібно викладати екологічні дисципліни. Екологічні дисципліни – прививати любов до навколишнього середовища, до наших річок, до наших гір, до наших земель, прививати з дитинства, як при захворюваннях прививки роблять. І все це повинно супроводжуватись практикою. Тобто повинні бути екологічні практичні заняття, десь виходити в ліс, на природку, щоб дитина привала любов, дитині привати любов до цього. Ще потрібно екологічне просвіщення. Мені здається, не вистачає це в нашій державі. Потрібно робити екологічні телеефіри, потрібно фільми науково-популярні, показувати державі і населенню нашої країни, що це потрібно, це актуально і це треба робити. По-друге, у нас дуже слабке екологічне законодавство, по-третє, точніше, екологічне законодавство. Це проблема, яка вирішиться, я впевнений. Ми, впевнено, йдемо до Європейського Союзу, там підвищені екологічні норми, і все це до нас прийде. Просто у нас деякі громадські організації екологічні, вони як проблема для бізнесу, розумієте, як сталася якась аварія екологічна, вони починають працювати, екологічні організації, піднімати проблему, а для бізнесу і для промисловості це якась проблема. Тому потрібно цей нюанс бути усунений. Ну і по-третє, норми підвищувати екологічного права, законодавства. І все це буде. І все буде у нас добре, коли кожна людина буде дбати про природу, навколишнє середовище. І все буде добре. Я вам дуже дякую, що розповіли, чим може загрожувати таке глобальне потепління Україні та усьому світові. Тож Михайло Петльований, еколог, був сьогодні у нашій студії. Дякуємо вам. Дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.